Є п'ять принципів, коли ми видихаємо по-справжньому. Російська Федерація розпадається на 15-20 держав. У них до останнього снаряда забирають ядерну зброю, бо є ще ядерні снаряди. Україна в обов'язковому порядку вступає в НАТО. Оця країна, яка там нова, утвориться, Руська Республіка, чи як ми її називаємо, вона і так буде територіально найбільша в Європі, це буде поза мільйон квадратних кілометрів. Вона буде відсічена від нафти і газу, і найголовніше, два покоління, це 40 років, росіяни, чи як вони там себе будуть називати, проходять так звану комплексну санацію, як це проходили нацисти і японська, і японці після Другої світової. Це п'ять оцих фокусів. А тепер насправді головоломка. Це дійсно головоломка. Я не знаю на неї відповіді. Не знаю, як їх скласти в один фокус. Якщо хоч один чинник не працює, ми не видихаємо.